І збити продовольчий ажіотаж ярмарком вирішила міська влада. Торгівлю сьогодні розгорнули на площі перед міською радою. Продукцію на продаж привезли місцеві товаровиробники. На площі біля міської ради розташувалося з десяток торгових палаток. Продавці пропонували м'ясо, рибу, солодощі, овочі і молоко. Кіровоградці цукерки і печиво купувати не поспішали. Найбільші черги одразу вишукувалися біля м'ясної продукції. Люди купували, проте бідкали, що ціни не нижчі, ніж в магазинах. Ціни, звісно, огромні. Я позавчора брала масло десь 14,50, зараз смотрю 22-23, звісно. Не дешевле. Молочка у нас вкусненька, почем, тут все є. 28 творожочок, 27 сливочка, бринзочка, масілка, все домашнє, все вкусненьке. У нас завжди охочі купують.